Це Даринка, учениця Мізоцької спеціалізованої школи перших-других ступенів. Минулого тижня дівчина разом з іншими школярами потрапила до Здолбунівської лікарні із гострими болями в животі. Болів, як цього. Більше нічого не робила, тільки живіт болів. А зараз як себе почуваєш? Так собі. Забрали додому, не температура 39, впала в обморок. Ми визвали швидку. Розкажіть, коли це було? Все трапилося в середу ввечері. Близько 8 години вечора. Привезли її додому і в неї тільки ось. Зараз на даний час капається без кінця. Спочатку до лікарні шпиталізували 9 осіб, 7 учнів та 2 працівників закладу. Отруєним відразу почали надавати медичну допомогу. У всіх хворих однакова симптоматика із скаргами на підвищення температури тіла, рідкі випорожнення, блювоту і біль в животі. Станом на 26 вересня кількість хворих зросла. Інфекцію виявили у 24 осіб, із них 22 дітей і 2 дорослих. Спеціалізовані 16 осіб, це 11 в Здолбунівській ЦРЛ в інфекційному відділенні, 4 в Млинові, 1 дитина в Костопільській ЦРЛ, а також ми 8 дітей виявили активно при подвірних обходах. Вони лікуються амбулаторно. Це 3 в Здолбунові, 2 в Рівненському районі і по 1 Острозькому, Дубенському і Сарненському районах. За попередніми результатами, збудником інфекційного захворювання стала сальмонела. Її виявили у 2 працівників навчального закладу, а також у сирому м'ясі та на робочих поверхнях кухні. Обставини, що сприяли виникненню спалаху, це було порушення правил особистої гігієни і порушення санітарно-гігієнічних вимог до приготування та зберігання харчових продуктів. Про це, до речі, свідчить, що ми брали змиви з поверхніх робочих на харчоблоці і взяли 60 змивів, із них 29, тобто 50% були забруднені бактеріями групою кишкової палички. Як зазначають в лабораторному центрі, ймовірним джерелом інфекції могли стати самі ж працівники харчоблоку. Нині у приміщенні провели повністю дезінфекцію. Навчальний заклад поки закритий. Любов Данченко, Назар Забейда, новини Рівного.